16:20, а це означає, що ми продовжуємо ефір. Як і обіцяв, повертаємося, будемо говорити про ті події, про які ще не говорили, і давати аналітику геополітичним подіям того, що відбувається у нас в світі. І як це впливає, відповідно, на війну в Україні. Артем Бронджуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», долучається. Пане Артеме, бажаю здоров'я, радий бачити. Навзаєм, вітаю. Хочу почати з вами розмову з цієї новини. Потік товарів з Туреччини в Росії, життєво важливих для військової машини Москви, різко зріс цього року. Це посилює стурбованість Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників тим, що країна виступає каналом для постачання секретної продукції від їхніх власних виробників. Тож, тут налічується багато різних матеріалів, зростаюча торгівля і зростання імпорту в Туреччину 45 матеріалів, які використовуються російськими військовими. Тож, в цьому контексті, ну, не зрозуміло, як країна, яка знаходиться в НАТО, яка там претендує на якісь, скажімо так, членство Євросоюзу, може займатися такими речами. З іншого боку, достатньо уміло весь цей час балансують, і Ердоган набиває собі, так би мовити, геополітичних балів. Так, да, це 100% правда, і насправді питання більш комплексне і більш складне. Да? От, звісно, що тут мова йде про якраз постачання деталей, які росіяни використовують в ВПК. Але от сьогодні також була інша новина. Якщо я не плутаю, здається, в Киргизстані на 5500% виріс експорт автомобілів з Німеччини. Очевидно, що це реекспорт, який йде на російські ринки. Да? І проблема насправді в тому, що дуже часто в світі відбувається історія політичних заяв, які яскраві, які україноцентричні, які засуджують звірячу російську агресію. Але при цьому є велика частина компаній, бізнесу з приватного сектору, в деяких країнах це і державний сектор, які не проти вести оці підкилимні історії з Російською Федерацією, да, постачаючи їм зброю. Тому тут насправді питання не тільки в одній Туреччині. От реекспорт через треті країни, які Росія використовує для того, аби підтримувати свою економіку, для того, аби запускати ВПК, будувати ракети, будувати іншу зброю, якою вони вбивають українців. Оце питання, воно більш комплексне, більш широке. Да, його треба вирішувати на найвищому рівні, да, розмовляючи умовно з Байденом, розмовляючи з Макроном чи Шольцем, українська дипломатія має завжди на це зважати. І тут треба дійсно шукати шляхи, які були б ефективними механізмами, які б не дозволяли Росії використовувати от такі канали для того, аби підтримувати свою економіку. Тому що можна говорити багато про санкції. Да? І от дуже часто європейські політики, вони виходять на авансцену і вони починають розповідати. Ну дивіться, ми там ввели умовно стелю ціни на російські енергоресурси, ми такі молодці, ми проти тероризму. Ну але при цьому російська економіка досі працює. Це говорить про що? Про те, що оці 11 пакетів санкцій, які були введені Європейським Союзом, вони не настільки ефективні і треба їх переглядати. Да? І от поки ми не зробимо відповідних висновків, вся ця історія з російською агресією не буде продовжуватись. І так само сьогодні Європа, да, вона також страждає. В них стагнує економіка, вони втомилися начебто нам допомагати. Так, слухайте, ви втомилися тільки через одне. Тому що ви недостатньо сміливі, аби зробити правильні кроки, да, і відкрутити голову російській агресії, да, відкрутити голову Путіну. І після цього, будь ласка, займайтесь business as usual, економіка, фінанси і так далі. Але поки є загроза тероризму в Європі, да, політики мають бути більш відповідальними. 100%, але чомусь ми цього не бачимо. Це стосується навіть не те, що санкцій, а певної допомоги. Зараз я кажу про допомогу зі Сполучених Штатів, яка так станом на зараз і не прийнята, а от видання Bloomberg виходить з таким заголовком: «Допомога Ізраїлю та Україні мало ймовірна до 2024 року». Республіканці, як і раніше, пов'язують допомогу Україні з питанням посилення контролю над південним кордоном США. З останнього питання у двох партій Конгресу діаметрально різні позиції. Тож, на вашу думку, це питання буде вирішено, воно буде закрито, чи все ж таки воно так і залишиться десь там? Ну, насправді, я вірю дійсно, що пакет ухвалять. Питання, звісно, що коли.
От, здається, сьогодні політика нещодавно написала новину про те, що 4 грудня, можливо, буде розгляд в Сенаті, і якраз спікер Сенату буде подавати законопроект, в якому буде допомога і Україні, там буде включена і Ізраїль, і Тайвань, і так само демократи будуть намагатися включити питання щодо безпеки кордону та фінансування американських силових структур цю історію для того, аби залучити більше голосів республіканців. Знову ж таки, в чому головна проблема? В тому, що через рік в Америці вибори. Да, і сьогодні ця держава, вона вже повністю в цьому процесі. Ми бачимо це і по Байдену, і по Трампу, і партії, які вони представляють, вони входять в клінч. Да, для того, аби залучитися більшою підтримкою своїх виборців. Да, зрозуміло, що якщо мова йде там про трампістів, про це крило від республіканців, то вони фокусуються на ізоляції, да, на такі от політики відмежовування від глобальних проблем і фокусування виключно на американській адженді, да, там підвищенню заробітку, зарплат, такого, ну, загального стану американців. Да, і при цьому забувають, що Сполучені Штати є глобальним гравцем, да, і в геополітичному контексті їхня роль значно ширша. І, ну, насправді, звісно, що внутрішні американські проблеми, ну, це не вплив України. Але водночас для нас це дуже важливо, враховуючи те, що ми маємо отримати. Ну, якщо в сухому залишку, я вірю, що на 24-й рік ми отримаємо фінансування. Знову ж таки, питання, в яких обсягах, да, чи ми отримаємо ті 60 мільярдів, які планував Байден одразу, чи це будуть пакети, які будуть заходити один за одним, як це буде прив'язано до реформ, які також будуть окремі вимоги до України. Все це буде частиною політичного діалогу. Але я думаю, що наступному році ми гроші отримаємо. Більша загроза для нас є от наступний листопад, в якому не зрозуміло, да, і, ну, виходячи з того, що ми сьогодні бачимо, основним фаворитом є Трамп, от після цього буде більш складніше отримати фінансування. Але ж кажуть, що Трамп може розвернути свою позицію абсолютно діаметрально тому, що він заявляв. І, в принципі, цей кейс вже був колись, коли він балотувався, а потім став президентом. І в цьому контексті також не можу не згадати нового очільника Аргентини, пана Мілея, який почав, так би мовити, загравати з нами, пропонуючи президенту, скажімо так, простір для перемовин про мир. Потім з Трампом вони якось конект почали налагоджувати. І там ще й завершилось, що начебто якийсь вступ в БРІКС у Аргентини буде, так, на якомусь такому низькому рівні. Знаєте, таке щось закручується, не дуже зрозуміле. І от давайте з Трампа, зокрема, і почнемо. Ви вважаєте, що його позиція може помінятися, коли він прийде? Ну, знаєте, насправді говорити за рік до виборів, чи зміниться його позиція, ну, це таке більш схоже на гадання, ніж на політичну аналітику. Ну, так, дійсно, були прецеденти, коли він публічно заявляв про одне, а потім робив інше. Але при цьому, ну, сказати, напевно, сьогодні дуже складно. Очевидно, що частиною його програми на політичної, це якраз, ну, от, начебто, мирний план, який він там пропонує за добу вирішити проблему російського вторгнення. Ну, ми ж не малі діти, і очевидно, що все це виглядає виключно як популізм, гра на публіку і спроба знайти легкі рішення складних питань. Але політики, які направлені на подібну риторику, ну, дуже рідко бувають ефективними і дуже рідко відповідають за свої слова. Да? Тому що для них, в першу чергу, там це історія про додаткові політичні бали, про пошук політичного хайпу. А насправді говорити однозначно, да, що буде через рік, якщо він прийде до влади, яка його буде риторика, ну, можливо, вона зміниться. Ми ж не знаємо, які стосунки будуть в нього з Китаєм, які в нього стосунки будуть з Російською Федерацією. Да. Сьогодні йому здається, що він такий непоганий переговірник з тими авторитарними диктаторськими режимами. Але при цьому одна зустріч, один телефонний дзвінок, одні перемовини можуть просто докорінно змінити ситуацію, розклад сил, і Трамп стане там умовно яструбом війни і передасть нам такі арсенали зброї, які при Байдену навіть і ми й не мріяли. Але знову ж таки, все це поки що таке ось з області наукової фантастики, ну, в якому більше фантастики, ніж науковості. Тому треба дивитися і насправді не орієнтуватися тільки на допомогу Сполучених Штатів. Да? Зрозуміло, що війна затяжна, зрозуміло, що проблем у нас багато, Росія поставила свою економіку на військові рейки, але це не означає, що ми маємо кладати руки і нічого не робити. Україна – це суверенна незалежна держава, да? І в нас є
великий промисловий потенціал, економічний потенціал. У нас є союзники в Європі. Все це треба залучати, все це треба робити. Да, запускати виробництво. От, здається, Арахамія в останньому інтерв'ю якраз зважав на те, що в Україні запущено багато виробництва. Хотілося б на це сподіватися, да, і побачити докази цих слів вже безпосередньо з полю бою, де українські військові завдяки новітній виробленій українській зброї нищать ворога. Оце буде найкращою відповіддю на ті виклики, на ті проблеми, які сьогодні довкола нас створюються. Добре, тоді предметно по Аргентині, новому очільнику, який вже робить певні дії. Давайте спробуємо їх проаналізувати. Донині ще невідомо точно, чи це кандидат там плюс чи в мінус, але все ж таки хотілося б почути вашу аналітику та вашу думку, бо така, знаєте, вимальовується поки що цікава історія, у нього ж багато проблем в Аргентині, в своїй країні, які потрібно вирішувати, в тому числі і економіка. А це така справа, яка от за один раз, ну, не вирішується, а якщо дуже вкладатися, не факт, що і вирішиться, але результат потрібно якийсь мати. Можливо, він саме через це входить в геополітику, аби отримати якісь бали. Наприклад, такий собі Ердоган номер 2, який намагається всадити Україну і Росію за стіл перемовин. Ну, справді, ви знаєте, мені, якщо чесно, трохи дивно чути такі заяви від новообраного президента Аргентини. Ну, як мінімум, виходячи з того, якщо я не помиляюсь, це треба перевірити, але, здається, за останні 25 років в Аргентині 6 разів оголошували дефолт. Да, і враховуючи програму новообраного президента Аргентини, да, оці його лібертаріанські такі доволі плани, мені здається, йому краще сфокусуватися на власній державі. Да, якщо він хоче допомогти Україні зброєю, фінансами, ми завжди будемо вдячні. Але нав'язувати нам рішення по мирних переговорах чи нав'язувати нам якісь плани незрозумілі, я думаю, що Україна в змозі вирішити ці питання, да, особисто з нашими там союзниками, які дійсно впливають і допомагають. Але при цьому зважати на заяви політиків з іншої частини світу, які, ну, не глибоко в матеріалі, які при цьому там не мають якогось особливого ресурсу, я думаю, що це такий більш інформаційний шум. Окей, ми почули цю позицію, добре, можливо, вона нав'язана там певними американськими колами, які також орієнтуються на Дональда Трампа і озвучують це через президента Аргентини. Але чи має це якийсь там докорінний вплив на ситуацію загалом, да, і чи здатен новообраний президент Аргентини всадити Україну за стіл переговорів, ну, відповідь однозначно, що ні. Почув вас, але намагатися буде сьогодні, наскільки я розумію, чи найближчий час поїде до Сполучених Штатів Америки, тому я думаю, що і звідти ми багато новин почуємо. Але все ж таки, давайте до ще одного переговорника, так би мовити, підемо і спробуємо розтлумачити ситуацію. Катар мене цікавить, тому що він веде переговори з Росією про повернення додому ще однієї групи викрадених українських дітей. Катар – цікавий кейс, він зараз також намагається врегулювати і бути посередником поміж Ізраїлем і терористами сектора Газу Хамас, і також вже є певні результати. Тож хотілося б більш детально, щоб ви пояснили нашим глядачам, яку роль він відіграє і за допомогою чого все ж таки вдається досягати результатів. Ну, звісно, тут треба підводити риску і дійсно говорити, що різниця на геополітичній карті світу в плані ваги між Катаром і Аргентиною колосальна. Да? Тому що Катар – це ресурси, це нафта, в першу чергу це газ. Тому насправді історія про те, що вони долучені до таких процесів, вона базується і основується на тому, що якраз от цими ресурсами користуються як демократичні країни, так і авторитарні. І очевидно, що такий великий гравець на цьому ринку, він має вплив, виходячи з тісних економічних зв'язків, якраз з розвитку країн, з економіки і так далі, тому подібне. Тому, знову, роль Катару в переговорах з державою-терористом, вона насправді колосальна. Якщо ми пригадаємо, то і захисники Азовсталі, да, велика частина, в тому числі і командирів, була повернута за прямої участі Катару. І насправді ми вітаємо такі моменти, тому що для України цінність життя наших громадян і воїнів, і цивільних, на жаль, полонених, вона найвища. Тому залучати до таких процесів будь-які держави для нас вигідно. Тим паче ми ж знаємо історію про те, що
двосторонні відносини між Україною і Катаром, вони також на непоганому рівні. Вони багато говорять про перспективи українського ринку, готові інвестувати в нашу економіку, інфраструктуру. Ну, це вже післявоєнні, напевно, такі проєкти, які також будуть цікаві. Тому подібна кооперація, вона йде в плюс і в позитив в нашій державі, і вона має місце бути. Ви сказали, що Катар – це ресурси, як аргумент того, що вдається все ж таки чогось досягати і бути успішним в цих перемовинах різного ступеню важкості. Але все ж таки не єдина країна, у якої є потужні ресурси, але чомусь саме у них виходить працювати по цьому напрямку перемовин і тут, і там, так би мовити. В чому ще може бути секрет? Можливо, якийсь потужний там дипломатичний корпус чи щось таке? Ну, насправді, я думаю, що це історія про великий політичний вплив, да? Тому що, умовно, та сама Великобританія, вона має такі доволі тісні зв'язки економічні, да? І багато потужних британських компаній, вони мають частки в видобутку якраз ресурсів в Катарі. Я думаю, що тут також не останню роль грає вплив так званої корони на ці моменти, да? Якраз політичні, дипломатичні традиції. Ну і при цьому тут є історія з бажанням самого Катару розширювати свій вплив у геополітичному контексті, інвестувати в цей час, інвестувати в ці гроші. Але і не Катаром єдиним. Давайте подивимося, та сама Саудівська Аравія, вона так само активно включається по цих питаннях. І шейх Мухаммед бін Салман також долучений до переговорів з Російською Федерацією, да, і з Туреччиною. Тому насправді все це така частина великої шахової гри, яка відбувається на Близькому Сході. Згадайте, навіть і форум миру відбувався в Джиді. Це також основа для того, щоб сьогодні говорити не тільки, да, про питання, які стосуються України. Це також історія про глобальний південь, про спробу Сполучених Штатів і Британії через таких потужних гравців з Близького Сходу також розширювати свою експансію і вплив на даних територіях. Тому це така частина великої гри, в яку залучені країни, да, які намагаються бути лідерами в цій сфері, які намагаються вирішувати майбутнє в цілому планети. Тож, давайте рухатися далі. От видання «Політико» визнало Володимира Зеленського найвпливовішою людиною Європи у 2023 році. Причина, так, зараз мені підказують, що насправді це може бути не актуальна інформація. Давайте ми тоді змінимо хід нашої розмови, а я поки перевірю, чи дійсно вона актуальна, і потім задам вам це питання. Повернемось до цієї інформації. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан погрожує зірвати саміт лідерів Європейського Союзу, який має пройти в грудні. На ньому, серед іншого, планували обговорювати питання допомоги Києву та питання про початок переговорів щодо вступу України в ЄС. Ну, достатньо така цікава новина, і особливо слово «зірвати» саміт лідерів, начебто у Орбана є такий серйозний вплив. Ну, а взагалі-то достатньо цікава ваша оцінка, чи справді вийде, і як довго ще ця людина буде от ньюзмейкером саме таких новин і таких ситуацій? Європейському Союзу, здається, вже час закінчувати з Орбанівською Угорщиною. Да, тому що, ну, це реальна палиця, якою просто Путін штрикає Брюссель тоді, коли йому це зручно. Очевидно, що коли мова йде там про політику One Voice, коли мова йде про спільні стратегічні завдання, які вирішує Європейський Союз, то сьогодні Угорщина – це просто агент впливу Кремля, який працює на те, аби зсередини руйнувати будь-які конструктивні процеси і не тільки по підтримці України, да, і по розширенню НАТО, і по багатьох інших питаннях. Ну, очевидно, сьогодні вже з'явилися досить здорова дискусія, да, і наші великі друзі з Балтійських країн, політики, дипломати вже прямим текстом говорять про те, що Європейському Союзу час розглядати більш радикальні кроки по відношенню до Орбанівської Угорщини і виключати їх складу Європейського Союзу. Мені здається, що це чудовий, правильний механізм, який має право на життя. І найголовніше, є вже країна, яка готова замінити безболісно, навіть з великим плюсом для Європейського Союзу, Угорщину. Це Україна. Та, ми ж бачимо, Україна гармонізує законодавство, Україна робить реформи. Так, не так швидко, як би хотілося.
є питання до наших чиновників. Але ми готові відправити десант наших чиновників в Брюссель з блокнотами, хай сідають, записують, нотують все, що Україна має швиденько прийняти, повертаються сюди, передають законопроекти в парламент і вмикають цей славнозвісний принтер і турборежим. Тому насправді, знову ж таки, це відкрите підігравання Путіну. Скільки ще це будуть терпіти в Брюсселі, я не знаю, але мені здається, от, що зараз актуально підіймати питання на політичному, на дипломатичному рівні, аби просто закінчувати весь цей цирк. Ну, реально, більше нема можливості це терпіти, і головне, нема просто причини. Сьогодні світ, знову ж таки, він такий стає біполярним, він розколюється на табори, і очевидно, що якщо один популістичний такий авторитарний лідер в Європейському Союзі симпатизує Путіну і Сі, то хай йде в цей тайожений союз і там просить Росію про мільярдну допомогу економіці і фінансовій системі Угорщини, а не бігає в Брюссель, а потім будь-яку ініціативу намагається споплюжити і зламати. Так, з приводу минулої новини також мені, от дякую нашим редакторам, підказали, бо багато видань почали транслювати цю новину, яка трошки викривлена. Масово поширюється новина, що американське видання «Політіко» назвало Володимира Зеленського найвпливовішим європейцем 23-го року. Насправді це торішній рейтинг, а результати 23-го року будуть опубліковані завтра, тож будемо стежити. А зараз би хотів повернутися до заяв Столтенберга. От каже, що НАТО на цьому тижні погодить рекомендації щодо вступу України. Члени НАТО під час зустрічі Україна-НАТО погодять рекомендації щодо реформ, які Києву потрібно провести для вступу до Альянсу. Про це заявив генсекретар НАТО Єнс Столтенберг у понеділок 27 листопада. Також сюди ж включу новину, яку багато хто теж трошки інакше транслює, ніж так, як вона була першочергово написана. Столтенберг заявив, що Україна буде вільна вести переговори з Росією про будь-який мир, про який вона захоче домовитися, коли і якщо прийде час для мирних переговорів. Також він додав до цього, що війни за своєю природою не передбачувані. Ми не бачили жодних ознак того, що Путін планує мир. Насправді він планує більше війни, тому потрібно підтримувати Україну. От давайте це більш предметно розглянемо, бо насправді питання актуальне, питання гостре, але терміни, насправді зараз невідомі, і умови теж невідомі, в які, за якими може Україна бути прийнята в Альянс. Тож, як ви все вбачаєте, всі ці питання? Давайте почнемо з не першого, а якраз з заяви Столтенберга на рахунок можливості України вести переговори з Росією тільки на тих умовах, які вона буде визначати. Ну, це дуже твереза оцінка, якої сьогодні досить не вистачає в багатьох європейських бюрократичних кабінетах, да, тому що, знову ж таки, є втома від війни, є бажання закінчити все якомога поскоріше і повернутися до цієї моделі business as usual і так далі, тому подібне. Тому для нас позитив великий, що генсек НАТО розуміє ситуацію і бачачи, що Росія перевела свою економіку на військові рейки, що Росія постійно проводить приховану мобілізацію, ну про які переговори може йти мова. Да, тому от сьогодні на фоні послаблення позицій Сполучених Штатів, на фоні послаблення позицій Європейського Союзу, ну, Кремль просто зловтішається і потирає руки, да, розуміючи, що затягнувши цю війну, перевевши її в таку стадію вже більш тривалу, вони сьогодні стратегічно десь переймають цю ініціативу. Тому справді тут треба приводити до тями багатьох світових політиків і пояснювати їм, да, що от те, про що ми говорили їм багато і про що ми говоримо часто, що Україна сьогодні є щитом Європи, це не якась там вигадка, да, і це не умовний не наратив, який ми створили для того, аби отримати більше зброї. Да, якщо сьогодні Росія дійсно максимально наростить свій ВПК, наробить ракет, да, якщо в них будуть якісь успіхи в Україні, ну невже вони вірять, що на цьому Путін зупиниться? Да, і знову ж таки про це казав Дуда. Сьогодні Україна є гарантом безпеки Польщі і всієї Європи. Тому нам потрібен чесний діалог і зі своїм суспільством, і нам потрібен чесний діалог з нашими союзниками для того, аби всі вони максимально вімкнулись. Да, якщо б не було б цих напівтонів, да, постійного пошуку компромісів,
та спроби дати Україні менше зброї, можливо, це питання вже було б закрите. На це ж питання не до наших збройних сил, це питання до союзників, які от цією політикою умиротворення агресора вони десь намагалися відплатити малою кров'ю, але при цьому отримати найбільше результат. Ні, так не буде. Знову ж таки, треба міняти підходи. Це найголовніше. Щодо НАТО, ми дійсно маємо історичну можливість. Це, напевно, що найбільший шанс в нашій новітній історії для того, аби стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Питання, знову ж, Збройні сили України, вони на 110% готові входити в альянс. Питання, поки що виникає, тільки до реформ і до українських чиновників, які знаходяться десь далеко в тилу і мають таке опосередковане відношення до бойових дій. Тому треба мобілізуватися тим, хто знаходиться в тилу, так само і почати працювати, почати робити реформи. І Україна має взяти оцей чек-ліст того, що ми маємо зробити, повернутися сюди, реалізувати всі завдання, які перед нами поставили, потім повернутися на саміт, який відбуватиметься наступного літа в Вашингтоні, і привести просто з собою ідеально виконану домашню роботу. І після цього сказати нашим дорогим союзникам: дивіться, дорогі, ми виконали все, тепер крок за вами. Україна має стати частиною НАТО, тому що в 94-му році ми вже отримали від вас гарантії безпеки в рамках Будапешту. Що ми сьогодні маємо? Повномасштабне російське вторгнення. Тому більше оці напівтони, якісь пусті політичні заяви і розмови нам не підходять. Давайте вже переходити до конкретики і брати Україну в НАТО. Я думаю, що насправді шанси в нас великі. Є багато проблем зовнішніх, внутрішніх, об'єктивних, суб'єктивних, але це не означає, що Україна сьогодні не здатна виконати цей план. Все в наших руках. Дуже добре сказали. На цьому будемо завершувати нашу з вами розмову. Дякую, що знайшли час, і дякую за аналітику. Гарного дня. Навзаєм. Спасибі. Артем Брунджуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», обговорили низку важливих геополітичних питань. А зараз давайте продовжимо і говорити про новини, в тому числі геополітичні, які безпосередньо стосуються наших українських дітей. Катар веде переговори з Росією про повернення додому ще однієї групи викрадених українських дітей. Тож, він веде ці переговори про дітей, яких незаконно депортували під час повномасштабного вторгнення. За словами прем'єр-міністра країни, вони сподіваються, що ще одну групу дітей вдасться повернути до свят. Про це в інтерв'ю телеканалу CBS News повідомив прем'єр-міністр Катару Мохаммед бін Абдулахман Аль-Тані. На запитання журналістки, чи є надія, що незабаром вдасться повернути додому більше українських дітей, прем'єр Катару зазначив, що використовує канали зв'язку та відносини, які має з Росією. Давайте послухаємо. Катар виступає посередником у різних конфліктах, які стосуються не тільки нашого регіону, але навіть за його межами. Ми виконували цю роль на основі запиту, який надійшов від українців на початку. У нашому постійному обміні та спілкуванні з ними, як ми можемо допомогти, і ми використовуємо канали зв'язку та стосунки, які ми маємо з Росією, щоб убезпечити цих чотирьох дітей. Групу українських дітей, яку повернули до України у жовтні. І ці зусилля продовжуються. І ми сподіваємося, що ще одна група дітей повернеться до своїх родин ще до свят. Поки що цифри ще не зрозумілі, тому я не буду розголошувати їх, поки ми не отримаємо остаточну інформацію. 16 жовтня країна-агресор Росія погодилася повернути в Україну чотирьох депортованих дітей. Тоді Москва погодилася повернути сім'ям в Україні саме цих чотирьох українських дітей віком від 2 до 17 років. Катар взяв участь у переговорах, які тривали кілька місяців на прохання українського уряду. За інформацією української державної платформи «Діти війни», щонайменше 19,5 тисяч дітей депортовано або примусово переміщено країною-агресором Росії. Загалом, за даними Європарламенту, кількість незаконно депортованих до Росії українських дітей може сягати 300 тисяч. Євродепутати вважають, що вивозити українських дітей росіяни почали ще з 2014 року, з моменту окупації Криму і частини Донецької та Луганської областей.
Катар також успішно здійснює посередництво в переговорах між Ізраїлем та терористами Хамас. Згідно з повідомленнями ЗМІ, Катар заявив, що вчора ввечері Хамас звільнять 13 ізраїльських жінок і дітей, а також 7 іноземних громадян. З 24 листопада Хамас звільнив уже 3 групи заручників у рамках 4-денного перемир'я. Загалом за час угоди було звільнено 39 ізраїльтян і 19 іноземців, а також одного росіянина. МЗС РФ наголошували, що його було звільнено поза списком обміну. Зі свого боку, Ізраїль звільнив 117 палестинських в'язнів. Тим часом Ілон Маск прилетів до Ізраїлю і відвідав поселення Кар-Аза на кордоні із сектором Газа, канцелярія прем'єр-міністра Нетаньяху повідомляє. Разом із Маском і Нетаньяху до Кфар-Аза завітали голова регіональної ради та представник ЦАХАЛ. Бізнесмену показали наслідки нападу Хамас на громаду 7 жовтня. Зокрема, його відвезли в будинок начальника місцевої служби безпеки, убитого бойовиками. Під час свого візиту Маск погодився подивитися документальний фільм про атаку на Ізраїль, а також зустрінеться з президентом Ісааком Герцогом і родичами заручників, яких отримує Хамас. Раніше бізнесмена звинувачували в антисемітській позиції після того, як він прокоментував пост із твердженням, що євреї відчувають діалектичну ненависть до білих людей. Словами, ви сказали чисту правду. Відтоді свої рекламні компанії в соцмережі X, колишній Twitter, що належить йому, призупинили Apple, IBM, Disney, Warner Brothers, Discovery, Paramount, Sony Pictures, Lionsgate. Тож, коментар Маска також розкритикував прес-секретар Білого Дому Ендрю Бейтс, сказавши, що неприпустимо повторювати огидну брехню, тим паче за місяць після найсмертоноснішого дня для євреїв з часів Голокосту. Сам Маск відкинув звинувачення в антисемітизмі і сказав, що бажає процвітаючого і захоплюючого майбутнього для всіх. І от зараз ми бачимо, приїхав в Ізраїль. Ну, скоріше, тут ми розуміємо, яка позиція. Дуже багато крупних компаній відмовилися бути рекламодавцями, і тут через 5 хвилин, умовно кажучи, Маск вже в Ізраїлі. Бізнес, ну, зробимо поки такий висновок, бо щось в Україні його не видно, тому що, мабуть, ще ніхто не відмовився рекламувати. Друзі, давайте поговоримо про військову ситуацію. Як я вам обіцяв, долучимо людину, яка безпосередньо знаходиться в зоні бойових дій, командир роти ударних БПАК «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Пане Юрію, бажаю здоров'я. Слава Україні! Героям слава. Хочу почати, наприклад, з того, щоб ви нашим глядачам нагадали, на якому напрямку ви знаходитесь і про який напрямок будемо говорити. І я так розумію, раніше я вас представляв саме з приставкою не БПАК, а БПЛА. То щось змінилося, так би мовити, в військовій діяльності. Хотілося б зрозуміти, що, і більш детально зрозуміти, чим саме зараз займаєтесь. БПЛА – це безпілотні літальні апарати, а БПАК – це безпілотні авіаційні комплекси, що передбачає перед собою застосування, зокрема, і ударних засобів безпілотної дії. Тому це така незначна правка, але вона є важлива, тому що відображаємо так, як дійсно називається підрозділ. Ми продовжуємо виконувати завдання на Бахмутському напрямку, зокрема, 92-го окрема штурмова бригада. Поточна ситуація на лінії зіткнення виглядає наступним чином. Для противника це продовжує бути один з пріоритетних напрямків, і перед противником стає чітке завдання – повернути втрачені позиції, висоти, а також здійснити все можливе і неможливе для того, щоб спробувати знову окупувати населений пункт Кліщівка, забрати собі залізну дорогу, оскільки це є такий штучний, умовно кажучи, укріплений район, сама залізна дорога, багато тонн пресованої землі, яка для противника з тактичної точки зору є надзвичайно важлива. Населений пункт Кліщівка, ми розуміємо, для них є важливий, тому що диктатору Путіну треба показувати бодай якісь результати успіху в війні проти України. Як наслідок, на всі лінії зіткнення противник проводить ударно-штурмові дії в різний час доби, застосовуючи комбіновану тактику, комбіновану живу силу. Під комбінованою тактикою я маю на увазі, що десь вони штурмують своїм видатковим матеріалом, мається на увазі, це представники приватної військової компанії «Штормзет», такі уламки, які залишилися вагнерівців, що зараз перейшли
до складу російського операційного війська. Також мобілізовані. Основне їхнє завдання – наблизитися до наших позицій, бойові вогневі точки. Після цього їхні засоби БПЛА спостерігають, звідки ведеться вогонь по їхній піхоті, яка ліквідується. Після того наноситься масоване вогневе враження, йде наступна хвиля. Достатньо часто противник намагається застосовувати, прикривати свою піхоту, підвозити свою піхоту на легкоброньованій техніці, типу БМП, а також на танчиках. Тобто і підвозити зверху, і прикривати їх вогнем. Але скажу вам так, що 90% техніки противника, яка опиняється в зоні враження наших безпілотників або артилерійських засобів, вона або підбивається, тобто уражає і пошкоджується, або повністю знищується. Також, що стосується штурмової групи підрозділів російського окупаційних військ, за рахунок потужної взаємодії між бригадами, їх вдається достатньо часто виявляти в районах зосередження, коли вони ще не дійшли до наших передових позицій. І за рахунок, знову ж таки, об'єднаного вогневого впливу, це наші артилерійські засоби, а також ударні засоби БПЛА, знищувати їх на підступах. Але водночас з тим певна кількість противника доходить до передових наших позицій і відбуваються, зокрема, і важкі стрілкові бої. Тут має віддати належне нашим штурмовикам, нашим піхотинцям, в яких є найскладніша робота в силах оборони, зокрема. Вони відбивають всі атаки і позиції, які були деокуповані, на яких ми закріпилися, на поточний момент залишаються за нами. Також варто зауважити, що змінились погодні умови. На Донеччині зараз то мінус, то плюс, то вітер, який нагинає дерева до землі, то шквальний дощ, то туман. Це безпосередньо впливає як на логістику, тому що ґрунти розмиваються, від цього ускладнюється не тільки в нас логістика, а відповідно противник. І концентрація засобів розвідуваних як противника, так і повітря зменшується. Пане Юрію, також знижується кількість. Так. Зв'язок трошки перервався. Так, попрошу вас повторити. Я так розумію, вплив на оці розвідувальні БПЛА, БПАК. Так, да, дивіться, що стосується розвідування БПЛА, дійсно, в зв'язку з погодними умовами, їхнє інтенсивність застосування, вона знижується, на жаль. Але в будь-якому випадку всі наші розрахунки сил оборони перебувають на позиціях, і тільки з'являється найменша можливість дорозвідати позицію ворога та вразити його. Це відразу тут відбувається, тут і зараз. Тому наполеглива системна робота продовжується цілодобово. Ще про погоду хотів би детальніше спитати, бо погода зараз погіршується, дуже сильно погіршується. І в цьому контексті багато людей задаються питанням, що насправді, як наші військові знаходяться на передовій, просто воюють, це ризиковано. А ще й в таких умовах, коли погода надзвичайно складна. І я так розумію, що на вашому напрямку вона ще не така, от, наприклад, як на Одещині нам показують оті завірюхи, але все ж таки, я так розумію, що все до того йде, і хотілося б от про цю складність більш детально почути. Ну, тут дві основних, на що впливає погода. Перша річ – це шляхи сполучення. Ми рухаємося переважно по ґрунтових дорогах, точно так само, як і противник. І там, де за сприятливих погодних умов, за сухої погоди можна було доїхати за один час певним видом транспорту, то зараз треба застосовувати транспорт підвищеної прохідності. І це займає зовсім інший час, що безпосередньо впливає на динаміку бойових дій. Також, якщо казати про засоби БПЛА, ну, кожен з вас користується мобільним телефоном, і, напевно, ви звертали увагу, що ваш мобільний телефон, коли ви знаходитесь на морозі або низька температура, там плюс один, плюс два, розряджається набагато швидше, ніж коли на подвір'ї тепло. Так? Відповідно, те ж саме відбувається з засобами БПЛА, бо переважна більшість їх працює все-таки за рахунок електробатареї. Відповідно, час перебування в повітрі і дані, на яку можемо працювати, також знижується. Але скажу вам, що український інтелект придумав багато варіантів, як посилити живучість батарейки, як її захистити від морозів, для того, щоб можна було ефективно виконувати бойові завдання. Також, якщо ми кажемо про дощ, в дощ розвідувальні ударні засоби не працюють. Але цілий день дощ іти не може, таке буває дуже-дуже рідко. Тільки з'являється пауза, хоча б на 5, 10, 15, 20 хвилин, відразу наші літаки-розвідники, коптери-розвідники переважно піднімаються в повітря і по противнику наноситься прицільний вогонь, прицільне враження. Тому системна робота, вона продовжується, наголошую на цьому вдруге цілодобово. Плюс додатково ми зараз достатньо активно почали протидіяти ворожим засобам радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. І в силах оборони цей напрямок вдосконалюється, зростає. За технологіями, за цим не просто майбутнє, це майбутнє, яке вже настало, це теперішнє.
І хто зможе зберегти більше свого особового складу, той, хто буде в технологічному прогресі рухатися достатньо швидко. Тому що за рахунок технічних засобів вдається достатньо суттєво підтримувати наших піхотинців, які знаходяться інколи в дуже складних умовах. Тому що ті позиції, які були облаштовані, там якось хлопці вже кинули на стіл, і можна проводити час, умовно кажучи, максимально дискомфортно, якщо так можна виразитися, щоб не казати лилисів, але терпимо. А ті позиції, які були відбиті щойно, звідки видалили противника, вони ще належним чином не облаштовані, просто фізично такої можливості немає. Інколи буває води по пояс. Ну, як ви думаєте, як витримувати такі позиції? Достатньо складно. Тому, коли чуєте запит від сил оборони, що комусь щось потрібно, централізовано чи персонально, якщо є можливість допомагати. Чим більше будемо єдні, чим будемо дружні, якщо фронт буде наполегливо воювати, що сили оборони роблять, а тил підтримувати ефективно і не сваритися всередині, я щиро вірю в те, що нас чекає успіх. Саме тому про це вас і питав, щоб наші люди, глядачі, зрозуміли, в яких саме умовах вам доводиться працювати, і нашій піхоті в тому числі, і є можливість розказати про ваш збір, те, що вам потрібно. Додаткові посилання, вони також будуть під цим відео, якщо ви будете, глядачі, дивитись його на YouTube. Ну і вас, пане Юрію, попросив би ще раз розповісти про те, що необхідно, як вас знайти, куди задонатити. Буде QR-код, як я розумію, на посиланні в YouTube. Так. Прошу, кого є можливість підтримати. Це збор, який відбувається постійно на FPV-дрони. Підрозділ мінімум застосовує 20 FPV-дронів в день. За рахунок застосування цієї кількості засобів можна знищити або вразити техніки противника на мільйони доларів. Але дуже один танк, наприклад, вартує 3 мільйони доларів. Вдається всадити в нього декілька FPV-дронів з боєприпасами і, по суті, пошкодити або знищити. Ну, тут навіть ситуація не в тому, що пошкодити чи знищити, набити техніки противника, це є дуже важливо, але кожен засіб, який ми пошкодили, або кожен засіб, який ми знищили, це той засіб, який більше не буде ніколи обстрілювати наші позиції і не зможе противнику забезпечити логістику. А це значить, що і нашим піхотинцям на передових позиціях буде легше виконувати бойові завдання, бо вони будуть менше обстрілюватися, і в противника буде менше можливості завести свої резерви. 20 коптерів вартує 10 тисяч доларів. Один коптер готує в районі 500 доларів. Так? Відповідно, ну, порахуємо стільки в місяць, мінімум це там, 310 тисяч доларів. Хоча бувають дні, коли є продуктивна робота і погодні умови, ми можемо застосувати 40, і 50 і більше коптерів за день. Тому дуже важливо з усіх джерел отримувати хоча б потроху, тоді ми можемо забезпечувати сталий баланс для системної безперебійної роботи. Цей збір він відкритий постійно. Ми зібрали умовно мільйон гривень, купили на цей мільйон гривень 50 коптерів і починаємо збирати інші. І плюс додатково нам допомагають інші ще фонди, волонтери, міжнародна спільнота. Таким чином вдається забезпечувати ось цей баланс в підрозділі, який дає можливість бути ефективним в війні проти окупанта. Тому прошу всіх і кожного, в кого є можливість, підтримати, зокрема, наш підрозділ. Це збереження життя і це прискорення нашої перемоги. Ви всі глядачі почули, в яких умовах зараз перебувають наші бійці, та і самі відчуваєте, що таке зима, і просто можете уявити, наскільки це надзвичайно складно. Тому, користуючись можливістю, ще раз нагадаю, якщо дивитесь це відео на YouTube, посилання буде під цим відео. Також будемо намагатися вивести QR-код. І якщо захочете, пане Юрія, також зможете знайти титри. Ви також бачили на своїх екранах. Пане Юрію, дякую вам за вашу роботу, вам та вашим побратимам, і спасибі, що знайшли час і долучились. Командир роти ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко долучався до нас. Друзі, дякую, що впродовж цих двох годин були зі мною. Далі ефір підхоплять мої колеги. Зустрінемось.